Страшко, приходь до нашого світу, тут тобі налито. Страшко, приходь до нашого світу, тут тобі налито. Страшко, виходь погуляти, танькину красу зіпсувати. Зроби рабу Божу Тетяну такою, щоб всі чоловіки від неї тікали, як чорт від ладана. Страшко, виходь, страшко, виходь, страшко, виходь. Доброго ранку, Віра Іванівна. Привіт, Марина. Ви щось не в гуморі, чи мені здалося? Просто Сатурн з Юпітером сьогодні стали раніше сонця. А, я зрозуміла, Віолета в офісі. Ага. Полож! Мені треба... Немедленно полож. Сама подивлюся. Щас. Ліве. Ліве, да? Ага. Давай вниз. Вверх, крутник. Тобі треба хорошо проморгатися і запомни на всю жизнь. Ніколи в житті не дивися в чуже зеркало, особливо, якщо це жінське зеркало, а хазяйки рядом немає. І тим більше, якщо в цієї хазяйки дуже паскудна енергетика. А зеркало це Віолетки сиділа тут, прихорашувалася. Ви ж знаєте, що я в ці забобони не вірю. Ой, дай Бог, щоб не приїхала. Добрий ранок. Доброго ранку. Всім доброго ранку. А що сталося? Ти що, плакала? Вона з радості плакала, тому що Сатурн сів в небесну колісницю і умчався в неізвісному направленні. Наскільки я можу це перекласти, Віолета сказала, що її не буде. До обіду так точно. В око щось потрапило. Ну, це чудово, давайте почнемо. Давайте. Отже, до нас звернулися одразу дві жінки. Тетяна Коляда і Юлія Коляда. Це сестри? Ні. Нова і колишня дружини одного і того самого чоловіка. Ой, як інтересно, дівки пляшуть. Це що виходить, Андрюша? Вони мужика не поділили, ага? Можна і так сказати. Да? Вони одночасно провели одна проти одної один і той самий ритуал. Угу. Ритуал, який називається «Страшко». Андрюша, ізвиняюсь. Ритуал мав на певний час зробити суперницю огидною для чоловіка. Але... Але, як завжди, щось пішло не так, правильно? Ізвиняюсь. Саме так, Віра Іванівна. Так от, демон Страшко, який і робить людину огидною, почав переслідувати обох жінок. Це їхня версія. А що це в них з обличчям? Схоже на якусь алергічну реакцію. Хоча... Хоча це не набряк. Це судома. Не знаю, ну страшні, ну його нафіг. Жінки прийшли повне медичне обстеження. Причини змін зовнішності лікарі так і не виявили. Так. Ну, добре, а в які моменти відбувається все це і як довго триває? Зміни у зовнішності починаються після того, як хтось із жінок подивиться у дзеркало. Угу. От, чула, Марина? Казала, нельзя дивитися в чужі зеркала, ні в коїм случаї. І що ж? Обидві жінки бачать демона Страшка, якого самі намагалися переселити у дзеркало суперниці. Цього демона також бачили і сусіди, і син Юлії.
Жінки до нас звернулися разом, але між ними дуже складні стосунки. Тому поспілкуватися з ними треба окремо. Марина, ти поспілкуєшся з Юлею, її сином та невісткою, а ти, Женя, поговориш з Тетяною. Угу. Чекай. Але тут одна адреса. Так, вони проживають в одному будинку. Боже мой, який стид, а? Високі отношення називаються. О, це ж надо. Приїхавши на місце, мої помічники розділилися. Женя пішов на кухню говорити з Тетяною, а Марина – до вітальні, де на неї вже чекала Юлія. Її сина та невістки не було вдома. Молодята поїхали у справах. Ось така я тепер. Не можу з дому вийти. Сусіди сміються, пальцем тицюють. Давно це у вас? Тиждень вже. Це не вперше таке зі мною. Вже втретє. А у Тетяни, бачили, в неї взагалі пів обличчя скуйовдило. Так їй курві тре. А Тетяна – це друга дружина вашого колишнього чоловіка, так? Так, дружина. Стерва вона першосортна. Давайте спробуємо обійтися без образ. Ви мені краще розкажіть детально, з чого все почалося? А з того, що вона дуже вдало пролізла у ліжко мого Тарасика. А потім вже в дім Зміюка. Ну, ми ж домовлялися. Вибачте. Ми з Тарасом 22 роки разом прожили. І тут воно влізло. І хитро ж влізло, стерво. Зробило так, що я своїми руками їй чоловіка віддала. Жінка розповіла. Тетяна працювала у сільській раді. Якось вона запропонувала Тарасу і Юлії оформити фіктивне розлучення, аби отримати земельну ділянку. Ну, ви ж сина одружили. Їм будинок зводити треба. Треба? А де? Ну де? На городі поставите. А я діло пропоную. Розведетесь, Юля подасть заяву. Ну, а далі вже моя справа. Тетяна наполегливо обіцяла, що Юлія отримає ділянку. Але для цього тій потрібно було терміново розлучитися. І Юля врешті-решт погодилася. Пиши заяву, я сама відвезу. Дякую. Петрович вас завтра розведе. Ох! Якби ж я знала, чим це все скінчиться, ну, якби я знала, що вона приходить не мені з ділянкою допомагати, а мого Тарасика приворожити, так я б її, курву, ще тоді через каналізацію в кругосвітку відправила. А ви думаєте, мені ділянка дісталася? Не дісталася? Ні. Це вона намисно це все продумала, щоб мене відволікти, а самі Тарасика приворожити. Сама весь дім і все мені подвір'я червоними нитками поперев'язувала на прив'язку. Ворожка. Це такий ритуал на нитках? Так, так. Ну, вона прив'язує і каже, я прив'язую, а ти відв'язуєш. Людина не знає про це, відв'язує. І таким чином відв'язує від себе чоловіка. І ви в таке вірите? Та я спочатку навіть не думала про таке. Думала, що це невістка моя. Даша залишила. Вона весь час займається вишивкою і розкидає нитки. Це вже потім Серафима мені про це розповіла. Я зрозуміла. Ну, з нитками більш-менш розібралися. Отже, після фіктивного, як ви вважали, розлучення, ваш чоловік одразу пішов до Тетяни? Та де там? Ще раніше. Вони начебто їздили ділянки вибирати. Я думаю, що вони кожну ділянку опрацювали. Тим часом Женя розпитував Тетяну. І у неї була своя версія подій. Хазяйка драна. Та за життя каструлю борщу не зварила йому. Все на тих півфабрикатах. Ага. На сніданок – пельмені з маслом. На обід – пельмені варені з кубиком. На вечерю – пельмені жарені з тих варених, що зранку не доїли. Та він у мене, коли вдома пару разів попоїв нормально, та він мало не плакав від щастя. Тож,
Він не просто до вас пішов. Він одружився з вами. Угу. Півроку тому. І все у нас нормально було. Як раптом я почала помічати, що він потай від мене до неї бігає. От я і зробила обряд. Скажіть, а чому вам просто не розібратися нормально? Без магії? Без магії? Та ми без магії мало не повбивали одне одного. Ні, вирішила я, тут хитрішою потрібно бути. Вона ж перша почала. Ще 23 роки тому. Юлька Тараса до себе прив'язала. Спершу дитиною приклеїла, а потім для певності ще й приворот зробила. Ага, контрольний у голову. Бо він тоді наче сказився, мало не ноги їй цілував. Угу. Всі про те говорили. Але що за приворот, я не знала. То я й пішла до Серафими дізнатися, заодно привороту той зняти. За словами жінки, ворожка сказала їй страшну річ. Приворот, який Юлія зробила на Тараса 23 роки тому, не має зворотної сили. Могильний був приворот на красу. Хто його зняти спробує, помре. І що? Нічого не можна зробити? Та кажіть же. Гроші є. Є в мене дещо. Точніше, дехто. Серафіма розповіла, що від бабці вона отримала унікальний обряд. За допомогою цього ритуалу можна викликати демона, який розвіє чари краси та зробить так, щоб чоловік бачив свою дружину страшною. Що це? Страшко. Дивись обережно, воно в мене одне. Тихо. Не дивись йому в очі, бо на себе обряд переведеш. А тепер слухай мене уважно, що треба робити. З'ясувалося, що того ж дня Юлія навідалася до Серафими та отримала від ворожки такого самого страшка. Ні, не потрібно зараз. Давайте вже потім. Хай воно так залишиться. Тільки не тут, не в цьому домі. Добре, я зрозуміла. Тож це люстерко вам дала Серафима. Угу. І воно в неї було одне, як вона сказала. Ну, вона мені таке казала, але збрехала. Таке ж саме вона віддала Тетяні. А я про це не знала. Угу. Я все зробила, як мені Серафима казала. Дочекалася півночі, поки Тетяна пішла курити. А вона завжди ходить курити, коли мій чоловік, ну, колишній чоловік, засинає. Угу. Юлія зізналася, поки Тетяни не було вдома, вона нишком пробралася у спальню та узяла її люстерко. А далі розпочала магічний обряд. Жінка мала викликати демона Страшка і пересадити його з дзеркальця ворожки до люстерка суперниці. Страшко, приходь до нашого світу, тут тобі налито. Страшко, приходь до нашого світу, тут тобі налито. Страшко, виходь погуляти, танькіну красу зіпсувати. Зроби рабу Божу Тетяну такою, щоб всі чоловіки від неї тікали, як чорт від ладану. Страшко, виходь, страшко, виходь, страшко, виходь. Та щойно Юлія прочитала магічне замовляння, як з її кімнати вибігла Тетяна. Жінка кричала, і її обличчя було страшним. От скажіть, навіщо ви з Юлею живете в одному будинку? Могли взяти і роз'їхатись. Що, я маю поїхати? Та хай вона йде. Я б на її місці давно вже до мами переїхала. Не вдержала чоловіка, до побачення. Але ж вона ні. Вчепилася у нього. Каже, я тут пів хати побудувала, нікуди не піду. Послухай. І я кажу, що це ненормально. Слухай, ну... Добре, ви пішли до неї в кімнату. Пішла. За словами Тетяни, у кімнаті суперниці вона зробила усе так, як наказала ворожка. Жінка поставила люстерку Юлії навпроти дзеркальця з демоном Страшком і прочитала чарівне замовляння. Страшко, виходь, Страшко, виходь, Страшко. Але усе пішло не за планом. Несподівано люстерко ворожки почало тремтіти, а потім з нього вирвався промінь світла.
Аж раптом у великому дзеркалі Тетяна побачила огидне чудовисько. Налякана жінка кинулася геть. Коли Тетяна прибігла до вітальні, побачила там Юлю. Обличчя жінки було страшним, і вона теж кричала від жаху. Коли обидві суперниці подивилися у велике дзеркало, вони мало не зомліли. Їхні обличчя були перекошені, а поряд стояв демон Страшко і голосно сміявся. Я ж не знала, що вона обряд робила. А вона не знала, що я обряд робила. А ви одна одній не зізналась? Ні, ні. Я думала, що то я щось не те зробила, і отой Страшко на мене перескочив. А Юля, вона відповідно подумала, що вона щось не так робить. Угу. Добре, до лікарів зверталися? Зверталися. І вона, і я. Ми у поліклініці перетиналися. Я тоді по всіх кабінетах бігала. Ніхто нічого, ніхто не знав, що зі мною. А потім клац, і все пройшло. А коли саме все минуло? Минуло, за тиждень десь так. Так, як чоловік відреагував? Слава Богу, його вдома не було. Він був у відрядженні. Коли він повернувся, ми вже обидві нормальні були. Тож в Юлі теж все за тиждень минуло? Так. Да. За тиждень. Угу. Цікаво. О, доброго дня. Добрий день. Мене звати Марина. Привіт. Я з програми «Реальна містика». Дуже приємно. Назар, дуже приємно. Дуже приємно. Це мої діти. Це Даша, невістка. І Назар – синуля. Молоде подружжя розповіло, останнього тижня у будинку і справді коїлося щось дивне. Марина звернула увагу на те, що на тілі хлопця були свіжі подряпини. Це взагалі кіт. Ми просто працюємо в притулку для тварин. Мамі це не подобається. Так от, коли це все відбулось вже по другому колу і з ними, з мамою і цією куркою. Мамо. Що? Ми навіть самі не знали, що думати. Назар розповів, що тиждень тому він збирався на роботу і не міг знайти свої ключі. Та де ж вони? Раптом у дзеркалі хлопець побачив якусь страшну істоту. Назар подумав, що йому просто примарилося, але чудовисько не зникало. Впродовж кількох секунд воно дивилося хлопцю в очі. А потім щезло. Я тоді подумав, реально не виспався. Розповів про все мамі. А вона, як почула, одразу побігла до ворожки разом з Тетяною. Ворожка сказала, що ми між цими дзеркалами Страшка нібито ув'язнили. І що тепер він буде робити шкоду всім, хто в домі живе. Поки одна з нас того не помре. І ворожка сказала, щоб ми більше не сварилися, в дзеркало не дивилися і через тиждень до неї приходили. Ну, якщо нічого не трапиться. Ну, якщо це доживемо. Тетяну та Юлію переслідує демон Страшко. Дві суперниці одночасно провели одна проти одної магічний ритуал. І тепер Страшко робить обох жінок огидними. Обличчя Тетяни та Юлії набрякають, їх хапають судоми. Моторошні зміни відбуваються із жінками, щойно вони подивляться у дзеркало. Там суперниці бачать жахливого демона, який з них насміхається. То що насправді відбувається? І як врятувати Тетяну і Юлію від Страшка? Ми у дзеркало не дивилися, не сварилися. Одна одну не ображали кілька днів. Ну, важко було. Не уявляєте, що ми пережили. Серафима сказала, як ви у норму прийдете обидві і день-два нічого не буде, все буде в порядку. Треба оті люстерка одне до одного поставити і прочитати замовляння. Так а що вам завадило? Кавуни. Які кавуни? Які справжні херсонські кавуни до нас у село привезли. То ми по них і обидві й пішли.
Тетяна розповіла, що вони з Юлею обрали один і той самий кавун. Жінки не втрималися і почали сварку. Незабаром біля суперниць з'явився чоловік з великим дзеркалом, але вони його не помітили. Наступної миті Тетяна з Юлею випадково подивилися у дзеркало. Чудовисько посміхалося та розтягувало своє спотворене обличчя на всі боки. Майже те саме сталося і з жінками. Вони дивилися одна на одну і розуміли – демон не залишить їх у спокої. Отже, Страшко – демон, який спотворює обличчя. Про такого ми навіть не чули. Проте прокляття, зроблені на дзеркалі, нам добре знайомі. Зазвичай вони спрацьовують завдяки гіпнозу та самонавіюванню. Але у Тетяни і Юлії не просто видіння. Їхнє обличчя і справді спотворюється. Що це за містика? Для аналізу Марина узяла кров у жінок, пробу у будинку і дворі, а також зразки води та їжі, яку вживає родина. Страшка бачили не лише суперниці, а й син Юлії Назар. Можливо, усе це все ж дія токсинів чи галюциногенів, чи якісного гіпнозу. Але хто це влаштовує? Нам поки що не вдалося поспілкуватися з Тарасом, колишнім чоловіком Юлії і нинішнім Тетяни. Він далекобійник, і коли в його родині почали коїтися дивні речі, був у Ресі. А якщо це він влаштовує містичні вистави, тоді навіщо? Можливо, чоловік хоче примирити жінок чи вижити з будинку одну з них? А якщо жінкам шкодить невістка Юлії? Який у неї може бути мотив? Ворожка Серафима. Жінка цілком могла все підлаштувати заради реклами обряду зі Страшком. Треба якнайшвидше з нею поговорити. Доброго дня, Андрію. Доброго дня, Віолетта. Вибачте, я пропустила обговорення. У мене була невідкладна зустріч. Нічого страшного. Сідайте, будь ласка. Дякую, дякую. Але я встигла ознайомитись зі справою. Прошу. Так. Ви пишете, що між Тетяною та Юлею є щось спільне, окрім чоловіка. Що це може бути? Це спільне коріння. Ну, ці жінки, так би мовити, спільного походження. Ну, можливо, вони обидві приїжджі. Можливо, вони родички. Вони нам про це не повідомляли. Ну, мабуть, вони приховуються. Нехай Марина цим займеться. Ну, зробить принаймні аналіз ДНК. Андрію, ну вибачте, будь ласка. Я все ще ніяк не звикну, що головний тепер ви. І, звісно, вам краще знати, як діяти. Ось. Це Марина передала? Ага. А чому вона сама не зайшла? Тому що не вважає нужним. Вона поїхала до Жені. Дивно. А мені здалося, що я щойно бачила її в лабораторії. А я вам вже давно казала, Віолетта, якщо здається, хреститься треба. Андрію, якщо я знадоблюся, ви знаєте, де мене знайти. Угу. А зеркало, между прочим, опять оставила. И это, Андрюша, неспроста. Понятно? Спільні риси. Цікаво. І Марина пише, що обох жінок дуже схожий склад крові. Одна група – резус. А якщо вони справді родички? А що нам це дає? Хто? Хто? Оці дві клуші родички, а? Кров чиста, їжа чиста, вона чиста. Треба перевірити обох на гіпнабільність. Так що Тимуру треба визивати, ага? Угу. Зеркало. Ще й не відкривається. Віра Іванівна. А?
це люстерко не Віолетта. А чиє? Це то, що десь Страшко сидить? Віра Іванівна, та нікого там немає. Марина перевірила його в першу чергу. Звичайне люстерко, ніяких гіпнотичних елементів, токсичних речовин чи наркотиків. А Страшко може сидіти. Не надо, я пойду руки з милом вимию. Андрюш, оце вам вічно шуточки, прибауточки. А в мене серце слабе, і нервна система не... Я відправив Женю до ворожки, яка дала Юлії і Тетяні люстерка з демоном Страшком. Серафима запевнила мого помічника, що нікому не шкодила. Я їх обох попереджала. З обрядом треба бути обережною. Страшко – мстивий демон. А навіщо ви двом жінкам порадили один і той самий обряд? Бо метою кожної було затьмарити одна одну перед одним чоловіком. А що їм порадити, як не Страшка? Я ж не знала, що вони одночасно проведуть обряд, і так і станеться. Мав бути якийсь інший результат? Да, геть інший. Ворожка розповіла, що зазвичай демон Страшко робить суперницю некрасивою тільки в очах та уяві її коханого чоловіка. Усі інші не помічають жодних змін у зовнішності жертви обряду. Але одночасне виконання обряду дає Страшкові нечувану силу. А головне, я не знаю, як його повернути. Цікаво у вас виходить все. А звідки у вас взагалі взявся цей Страшко ще й в двох екземплярах? Це не демонів два, а порталів два, з яких він може вийти. І зробити їх дуже непросто. Ой, пані Ворожко, давайте серйозно. Як це люстерко працює? Там якийсь прихований малюнок, порошок врешті-решт. Як воно діє? Це магія. До речі, дуже популярна магія. В мене на нього черга стоїть. Дивіться. Популярність та дієвість обрядів Серафими підтверджували і місцеві мешканці. Люди щиро вірили у магічну силу ворожки. Оно Тетяна взагалі завдяки їй Тараса приворожила. Ага, ага, вона ага. Тараса того ще спробує приворожити. Знаєте, вибагливий в нас дуже. А ви кажете про чоловіка Тетяна? Так, про нього. Ви ж Таньку знаєте. Ну не красавиця ж. А Тарас у нас по яких бабах? По таких, як Юлька. Хальоних, так, ідеальних. Ага. То пам'ятаєте, в нього ще кішка була така породиста, хальона, лиса, лиса. Да, така дивна. Так, ото коли вона кошенят нагуляла, знаєте, що він з нею зробив? Мене би просив у ліс завести. Бо бач, після пологів кішка втратила... Як вона? Грацію. Грацію, о, грацію. Да. Так я це Страшко лисе сестрі подарував. Вона живе в місті, любить таку екзотику. Скажіть, а хто з вас був свідком того, як Юля і Тетяна посварилися в черзі за кавунами? Так, так. От, всі ж бачили. Тут... За словами місцевих мешканців, кожен з них побачив у дзеркалі щось дуже страшне і дивне. Щось таке біле, незрозуміле взагалі. Та ні. Ну, як це? Сіре, з такими жовтими очима. І Борисівна ще взагалі чорта лисого побачила з рогами. А Зінка ще чорну пляму побачила. Отже, люди описували Страшка по-різному. Чи справді цей демон існує? Я у цьому дуже сумнівався. Марина привезла Тетяну і Юлію до міста, аби перевірити, чи не загіпнотизовані вони. Ну що, я перевірила. Гіпноз не застосовувався. Тим більше, Тетяна не гіпнабільна. Навіть так? Угу. Ще я перевірила ДНК Тетяни і Юлії. Вони не є близькими родичками, хоча й мають спільне коріння. Тож, можливо, в 4-5 колінні вони родички. Оце слухаю вас і смішно мені. Це ж село. Всі села одинакові. Ну, я не знаю, хто в тому селі, ну лічно в нашому всі друг другу родичі. В 1-5, 135 поколінні, ну родичі. Схоже, Віра Іванівна єдина людина, хто каже щось розумне. Ну, добре, я спробую з'ясувати, яких спільних родичів мають наші жінки.
Що це має якесь значення? Ну, звісно, тому що в них можуть бути якісь спільні спадкові захворювання. Я це перевірю. Зараз мені ще треба дещо з'ясувати. Угу. Біляш, хлопчику мій, де ви його знайшли? Ну, напевне, там, де ви його залишили. Марина згадала розповідь мешканців села про голу кішку, якої хотів позбутися Тарас. Моя помічниця припустила, що саме цю екзотичну тварину люди могли бачити у дзеркалі. Марина пішла на місце, де між Тетяною і Юлею сталася сварка за кавун. І несподівано знайшла те, що шукала. У моєї помічниці виникла нова версія. Разом зі своєю знахідкою вона пішла до будинку наших постраждалих. Ми нікого не залишали, він втік. Ну, припиніть. Ви навмисне залишили корм біля магазину, тому що знали, що там буде дуже багато людей. І туди прийдуть Юля з Тетяною по кавуни. А тварину ви підманили, щоб вона налякала людей. Ви просто хотіли, щоб ваша вистава була більш видовищною. Стоп, яка вистава? Що ви кажете? Я кажу, що саме кота ви використовували в якості страшка. Навіщо ви це робили? Ви хотіли виселити Тетяну з будинку? Але ще страждає ваша мати. Ось. Що це? Біляш втік з машини, коли ми везли його на перетримку. Він домашній кіт. Його хазяйка померла тиждень тому. Розумієте, тиждень тому він був ще в Києві. Так, ми дійсно насипали йому корм біля магазину, але ми так намагалися просто його виманити. І потім, коли мама розказала про цю історію з магазином, ми подумали, що там люди бачили його. Дякую, що ви нам його повернули, але треба його посадити в клітку, бо він знову втече. Я б хотіла поговорити з вашим батьком. Добре, можете зачекати його тут. Господи, ну що ж це таке? Що це таке? Що сталося? А ви не бачите? Як це відбулося? Ви самі винні. Я винна! Я винна! Заспокойтесь, будь ласка. Серафима розповіла, кілька годин тому вона отримала замовлене через інтернет дзеркальце-пастку і прийшла до Юлії, аби позбавити її демона Страшка. Ворожка віддала за чарівне люстерко чималі гроші і була впевнена, що воно спрацює. Страшко, на мене не дивись. Додому повернись. На мене не дивись. Додому повернись. Та раптом свічка загасла. І почувся моторошний сміх. Що це? А ви впевнені, гірше не буде? Тієї ж миті обличчя Серафими спотворилося. Я не знаю, що тут відбувається і що ці дві дурепи накоїли, але сюди я більше ні ногою. Та пішовися вдому! А що сталося? На неї теж страшко напав? Тарас? Дуже приємно. Я так розумію, що ви Марина? Та сама неймовірна прикраса реальної містики. Марина, а ви вживу краще, ніж на екрані. Дякую. Я можу з вами поспілкуватися конфіденційно? Звісно, моя Люба. Я задоволена. Дякую. Андрій, у Тараса алібі на всі випадки появи Страшка. Я перевірила його чеки, дорожній лист, накладні. Його не було в селі понад два тижні. Отже, Тараса викреслюємо із списку підозрюваних. Я не думаю. У нього ціла армія фанаток. Він міг до справи залучити будь-кого зі своїх пасій. Боже, Женя, не сміши мене. У кого ціла армія фанаток? У цього старезного страшного... Ой, Боже, Боже, куди світ котиться, а? До речі, Тарас надав мені важливу інформацію. Я провела додаткові дослідження і ось що з'ясувала. Тарас старший за своїх дружин на 20 років.
Він знає їх з маличку. Так що це виходить? Оце старе мурло ще й собі дружин виростив. Таня і Юля мали спільну бабусю. Для Тані вона була рідною, для Юлі – троюрідною. Так от ця сама бабуся померла від загострення спадкової хвороби, яка була пов'язана з порушенням метаболічних процесів. Розумієш? Це рідкісна форма хвороби Тея Сакса. Скоріш за все, ці жінки успадкували цю хворобу від бабусі. Але порушення метаболізму не викликають видінь, тим більше спотворення обличчя. Видінь не викликають, проте вони можуть спровокувати несприйняття деяких речовин. Стоп, дивіться. Йдіть сюди. Дивіться. Там щось відбувається. Наші камери зафіксували, як Тетяні скрутило усе тіло. Боже, який ужас. В неї почалися судоми. Викликай швидку. Слухай, там не було жодного дзеркала. Можеш перемотати, звідки воно взялося і коли? Ой. Алло, швидка. Терміново. Макарівський район, село Гнатівка, вулиця Польова, 13. Жінка, 40 років. Судоми. Вона зараз вдома сама. Так, дякую. Ось воно. На записі ми побачили жінку, яка швидко йшла з двору Тетяни і Юлії. Але хто це? Марина впізнала у незнайомці місцеву мешканку Олесю. Демон Страшко переслідує двох суперниць – Тетяну та Юлію. Жінки одночасно провели одна проти одної магічний обряд. І тепер Страшко спотворює їхнє обличчя. Демона на власні очі бачили син Юлії, її односельці та ворожка. Ми з'ясували, що мешканці села сприйняли за Страшка кішку екзотичної породи. Під час нашого розслідування обличчя ворожки Серафими теж спотворилося, а Тетяну скрутили судоми, і вона потрапила до лікарні. Наші камери зафіксували, як з двору Тетяни і Юлії тікає їхня сусідка Олеся. Що жінка робила біля будинку двох суперниць? Чи причетна вона до усього, що з ними коїться? І як зупинити містифікацію з жахливим демоном Страшком? Ми вже за крок до фіналу цієї моторошної історії. За годину мої помічники були у селі. Марина поїхала до лікарні, куди швидка забрала Тетяну, а Женя розшукав Олесю, до якої у нас було багато запитань. Та нічого поганого я там не робила. Так, хоча принесли дзеркало, хоча й знали, що це небезпечно для Тетяни і Юлії. Я просто хотіла піймати собі Страшка. Жінка зізналася, вона вже давно хотіла нашкодити секретарці свого чоловіка та була першою у черзі ворожки на обряд Страшко. Але демона забрали Тетяна та Юлія, тож жінка вирішила отримати його власноруч. Ось, знайшла в інтернеті. Потрібно заговорити своє дзеркало та принести його туди, де Страшко, а упівночі накинути на нього свою хустку, а потім забрати. І буде в тебе щастя, буде хлопці на руках носити. Слухайте, маячня якась. Ви не жінка. Вам це не зрозуміти. У мого чоловіка секретарка нова, а в неї ноги від корінних зубів. Лесечка, ви заспокойтесь, будь ласка. Наразі вас ніхто не звинувачує. Бо я тут ні до чого. А от хто до чого, я вам розкажу. Я коли з двору тікала, таке чула. Мене аж мову відібрала. А головне, я б на них такого ніколи б не подумала. Олеся розповіла, що коли вийшла на вулицю, побачила сина Юлії з дружиною. Назар і Даша домовлялися про щось дивне. Я тобі обіцяю, сьогодні все закінчиться. Точно? Та точно. Я візьму батькову машину і ми просто втечемо звідси. На
Нам вдалося розшукати молоде подружжя за допомогою протиугінного маячка, який був встановлений на машині Тараса. Назар і Даша приїхали до районної поліклініки. Доброго дня. Доброго дня. Що трапилось? Щось з мамою? Це ми у вас хотіли запитати. Ви зібрали свої речі, забрали машину батька, втекли. Ви думали, ми на вас не вийдемо? У нас немає часу з вами розмовляти, вибачте. Спокійно. Що ви підсипали у їжу Юлії та Тетяни? Тетяна зараз в лікарні, вона непритомна, у неї стався сильний напад судомий. З'ясувалося, що тривалий час в організм Тетяни потрапляли якісь речовини, які спричинили цей напад. А що це за речовини, зараз з'ясовується. У вас є шанс врятувати життя людини. Просто зізнатися, що саме ви додавали у їжу. Ми нічого нікому не підсипали. Це маячня якась. Ну, тоді ми змушені викликати поліцію і обшукати вас. Будь ласка, беріть. Даша, не треба, Люба, тобі не можна. Ви вагітні? А ви думали, ми просто так тікаємо з дому? Та я не можу дозволити дружині жити в цьому дурдомі. Ми орендували кімнату в Макарові і сьогодні ж переїжджаємо. І так, ми не хотіли казати батькам, що Даша вагітна, поки не народить. Я не можу більше з ними жити. Не будеш, Люба, все буде добре. А що це? Це фруктоза. Я не вживаю цукор. Але це не фруктоза. Я купую її в аптеці. У мене чеки є. І вона, до речі, не з дешевих. Тут французькою. Афган Адоніс, Аралія Манчурська, Дрік Красильний. Та тут рослина одна небезпечніша за іншу. Це харчовий додаток, детокс типу. Його треба вживати під наглядом лікаря і в мікродозах. Я не розумію нічого. А для чого ви носите фруктозу з собою? Я забрала її з кухні в кімнату ще тиждень тому, бо помітила, що вона швидко закінчується. А сьогодні кинула в сумку, бо... Бо ми їдемо звідси. Я сподіваюся, ви кажете правду. У нас дуже мало часу, поїхали. Отже, ми з'ясували, що Тетяна і Юлія страждали на одне і те ж спадкове захворювання, раптові прояви якого посилював цілий коктейль з небезпечних рослин. Саме через це в обох жінок були видіння, набряки та судоми, які загострювалися під час стресу. І Юлія, і Даша нишком вживали харчовий додаток Даші, бо кожна з них вважала, що це заговорений на красу цукор суперниці, адже на ньому був напис «Магія молодості». Одного разу токсичний чай допив за Юлею і Назар. Проте у хлопця він спричинив лише нетривалі видіння. Демон Страшко, якого жінки нібито бачили у дзеркалі, був просто галюцинацією. У дитинстві Тетяна та Юлія пережили однаковий страх. Одного дня вони разом пішли до своєї бабусі і знайшли її мертвою. Цей дитячий страх трансформувався в образ Страшка – худої жінки з великими очима та жахливою шкірою. Завжди казала, кажу і буду казати. Не можна брати чуже. Тим більше мужика. Тому що чужой мужик ще ніколи нікому щастя не приносив. А ці дві вони ще й під'їдали одна за одною. Ну, як гидко. Віра Іванівна, ну а якщо їх це влаштовує? Може, людям подобається так жити. Женя, це аномалія. Це називається лямур де троа. Я вам більше скажу. Тарас, Тетяна і Юля продовжують жити утрьох, незважаючи на те, що діти зняли двокімнатну квартиру і пропонували Юлі переїхати до них. Ні, я ніколи цього не зможу зрозуміти. Ніколи. За гороскопом, Юлія і Тетяна мають не тільки спільне коріння, а й спільне кохання. І якщо його розділити, то кожна із цих жінок буде глибоко нещасна.
А Тарас, якщо обере одну з них, втратить силу і здоров'я. Так буває. Іноді зірки бешкетують. Господь з ними, хай живуть, як знають. Мене інтересує от ця дівчинка Даша. Я сподіваюся, що їй нічого не буде із-за от цих от двоїх, а? Ні, Віра Івановна. За неї не переживайте. А ось аптеку, яка продає заборонені речовини під виглядом фруктози, вже перевіряє прокуратура. І ще одне цікаве питання саме до тебе, Марина. Чому ми одразу не виявили в крові цей небезпечний коктейль з рослин? Ну, через метаболічний збій обох жінок. А ти що тоді розповідала? Так, препарат дуже швидко потрапляв у кров і так само швидко з неї виводився, залишаючи ось такі жахливі наслідки. Дорогі мої, родні мої, можна сказати, колеги. Хорошо, що все хорошо закінчується, а я взяла на себе відповідальність і зняла столик у кафе. І всіх вас приглашаю відпразнувати нашу побіду, а? Всіх? Ну, звісно, всіх, Віолет. Звісно, всіх. Пішли? Ну? Душевно. А завтра зранку зустрічі треба відміняти. Так.